До зафарбування написів на стінах груп, де можна придбати наркотики, ставиться позитивно, каже вимушена переселенка з Херсона Євгенія. Діти воно ростуть зараз. Навіщо? Я думала, що ми самі з Херсону. І я гадала, що тут якось культурніше до Західної України, але ні, на жаль. Ми теж коли сюди приїхали, я побачила дуже-дуже багато таких цікавих написів, тому це класна акція, і треба частіше таке робити і молодь залучати. На подібні акції вперше, каже волонтер Хмельницького центру здорової молоді Олександр. Це наркошопи, які торгують ядом. З них, я думаю, толку мало, і цих людей треба винищувати. Вони займаються анонімною торгівлею наркотиків і допомагаємо всім, чим можемо. Основними клієнтами таких груп є підлітки, говорить консультант з хімічної залежності Хмельницького центру здорової молоді Анастасія Хаблюк. Долучилися до акції по замалюванню наркосайтів, тому що ця проблема, на жаль, досить актуальною, особливо в нашому місті. На кожному кроці, майже на кожному будинку видні наркосайти, які, на жаль, мають таку популярність серед молоді, особливо серед підлітків. Дає те, що як мінімум, хоча б на один який запис, хоча б на одну надпис, вже буде менший відсоток, менший шанс того, що людина або познайомиться з наркотичною речовиною. Мікрорайон виставки вибрали не випадково, розповідає керівник відділу профілактики Міжнародної антинаркотичної асоціації Хмельницький центр здорової молоді Максим Павлов. Ми вчора об'їздили майже все місце і побачили, де саме таке велике скупчення. На маленькій території, да, велике скупчення цих надписів. Мета – це привернути увагу населення, щоб вони були небайдужі до цих надписів, вони розуміли і знали, що це саме таке. За словами старшої інспекторки з комунікації Хмельницького районного управління поліції області Віри Мазур, подібні написи з'являються регулярно і в різних частинах міста. За 5 місяців поточного року зареєстровано 75 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, каже інспекторка. Проблема написів досить розповсюджена, ми постійно з нею боремось, не тільки ми, але й комунальні служби також. І хоча подібні профілактичні заходи проводяться постійно, все одно ці написи з'являються. Якоїсь конкретного осередку їх, в принципі, як такого нема, вони можуть з'являтися як і на житлових будинках, так і на покинутих будівлях. За словами Віри Мазур, замість написів малюють українську символіку. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.